Снаряд виявили неподалік залізничної колії під час нетехнічного обстеження. Під час нашого обстеження, під час нашої роботи тут, а ми тут вже працюємо більше 3 місяців, і значну частину ми вже обстежили, методика різна, взагалі це з безпечної території, за допомогою безпілотних повітряних суден, а також візуальне, збір інформаторів, робота з інформаторами, збір інформації з учасниками, з подій, які відбувалися на той час, коли тут безпосередньо проходили бойові зіткнення або обстріли зі сторони ворога. Далі за справу беруться піротехніки. Начальник відділення Михайло Оголюк пояснює процес контрольованого підриву. Ми використовуємо ЕДЖ, електродетонатори, і використовуємо шашку. Детонатор вставляємо в шашку, протягуємо катушку, відходимо на безпечну відстань, даємо з машинки підривної імпульс, відбувається підрив. Тротилові шашки закладені, детонатори встановлені, територія оцеплена. Останнє приготування, лунає команда «Вибух». Цей снаряд був завдовжки 9 метрів. Те, що від нього лишилось, піротехніки підносять ближче до дороги, щоб згодом забрати. В цілому, про ситуацію з замінованістю лісів розповів начальник відділу охорони та захисту лісів філії Південний лісовий офіс державного підприємства «Ліси України» Олег Авдієвич. Загальна площа територій, які потребують розмінування та обстеження, які є потенційно забрудненими вибухонебезпечними предметами, по Миколаївській області становить 29,5 тисяч гектар. Поки ці ділянки насаджень повністю не розмінують, тут не можуть працювати лісівники. Тобто, неможливо ні прибрати згорілий ліс, ні висадити новий, ні доглядати за насадженнями. Згорілого лісу в Галицинівському лісництві понад 160 гектарів, розповів лісничий Сергій Завгородній. Воно вже отработано шкідниками, воно потрескане. Якщо це було трошки раніше, можна було взяти якусь ділову древесину, використовувати її на фортифікаційні сооруження або на відбудову пошкоджених приміщень. Зараз це може бути використано тільки як дрова. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.